огляді набір в органайзері з екошкіри з компресором 35 літрів та набором для мийки авто. До речі, компресор йде з манометром. Компресор вкладається в сумочку і зручно зберігається в цьому органайзері. І набір для мийки авто 9 штук. Рушничок такий з мікрофібри, м'якенький, да? Ще один рушничок з мікрофібри, серветка для поліровки скла та дзеркал, для збирання пилу, такий піпідастр. І щіточка обідкова для коліс, дисків, ну таке, що потрібно прочистити, воно дуже зручно. Щітка для коліс та дисків вже більш жорстка, да, таку грязючку вичищати. Губка-аплікатор для нанесення воску та поліролей. І рукавиця макарони Сенель. Все відполірує, що потрібно. Також щітка для очищення більш мілких деталей. Все зручно запаковане в таку сумку для зберігання і комплектується в органайзері з екошкіри.